Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Наслідки ракетних ударів на Львівщині, які сталися 15 листопада, значно гірші, аніж ті, що були в жовтні. Це були повторні влучання по енергетичній інфраструктурі області. Три об'єкти критично пошкоджені. Аби повністю відновити роботу енергооб'єктів Львівщини до довоєнних показників, треба щонайменше 8 місяців. Відтак, від сьогодні в області запроваджують погодинні вимкнення. Вони триватимуть цілодобово, а не у проміжку від 7 до 22. Кожну групу абонентів відключатимуть двічі на день. По 4 години. 15 листопада ворог випустив по Львівщині 13 ракет. 7 з-поміж них збили системи протиповітряної оборони. Решта влучила в 3 енергетичні об'єкти. 2 з них обстрілювали раніше. Без світла залишилися майже 700 тисяч абонентів області. Аби відновити електро- та водопостачання, енергетики працювали всю ніч. Як на мене, це були прицільні удари саме по основних підстанціях, які живлять цивільне населення. Процес відновлення, вийти до військовий час, це близько 8-12 місяців для того, щоб забезпечити постачання обладнання, яке було зруйноване. Внаслідок ударів постраждав 38-річний чоловік. Він якраз проходив неподалік влучання ракети. Його дуже посікло осколками. В тяжкому стані травмованого доправили в лікарню. Нині він у реанімації. Вступив до нас у важкому стані. Не дивлячись на те, що ми працювали на генераторах, але ми змогли зробити всі необхідні обстеження. Шия, грудна клітка, кінцівки, живіт, все тіло в дрібних осколкових пораненнях. У передмісті Львова після влучання ворожої ракети залишилась гігантська вирва завглибшки 5 метрів. У сусідніх будинках повилітали вікна та двері, пошкоджені покрівлі. На щастя, в той час люди були в укриттях. Почули великий взрив і пішла хвиля дуже сильна, вилетіли вікна і під час, як вилітали вікна, було як хвиля вогню, зайшла в хату і вийшла. Вікон нема, дверей нема, гаражу нема. Хата на даний час не придатна для життя. Такі враження. Приїжджаєш і не можеш пізнати то місце, в принципі. Ти тут живеш, ти тут кожного дня. Тішить тільки одна думка, що всі, хто були в хаті, всі живі. Нині мережу вдалося відновити повністю, та через критичну ситуацію в енергосистемі водночас користуватися нею може лише третина абонентів області. Відтак на Львівщині запровадили графік погодинних вимкнень. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти СІТВ, Єдині новини.